Прийшов до міського центру зайнятості Віктор Бабаєв. Ще тиждень тому працював у Миколаївському міжнародному аеропорті інженером відділу інформаційних технологій. Планує стати на облік. Каже, втратити роботу під час карантину ризиковано. Це завжди важко, тому що... Це завжди складно, тому що я не один. Мені ще треба стареньку маму підтримувати. Пенсії, ви знаєте, які там, так? 2000 на них не проживеш. Прийшов ставати на облік, щоб отримувати виплату по безробіттю. Я сподіваюся, що ненадовго, тому що моя професія все-таки затребувана. Але якийсь час потрібно буде почекати, місяць чи два. Від початку карантину в середньому щодня у Миколаївській обласній службі зайнятості статус безробітного отримують близько 180 людей. Тобто ця цифра, якщо ми переглядаємо в цілому ситуацію по області, вона збільшилась 2,5 рази. Якщо аналізувати ситуацію по місту Миколаєву, то кількість людей, які звертаються до нас і отримують статус безробітного, збільшилась за попередній період, аналогічний минулого року, в 4 рази. Тобто ви відчуваєте, наскільки суттєво ми сьогодні збільшили кількість людей, які приходять до нас і стають на облік, як змінилась їхня кількість. Дійсно, працюємо сьогодні, наші фахівці працюють в суттєвому навантаженні. Центр зайнятості надає послуги переважно дистанційно за допомогою засобів електронного зв'язку та у програмі «Дія». Ви знаєте, що запрацювала, і я не чув, щоб ще якась організація працювала в електронному додатку «Дія». На сьогодні у нас така можливість є. Ми приймаємо документи через цей додаток мобільний також. Він на сьогодні досить суттєвий, тому що сьогодні досить багато людей, які користуються мобільними електронними гаджетами. І це також нам допомагає спрощувати контакт з нашими клієнтами. Віра Валіхова – бухгалтерка. Прийшла оформити грошову допомогу для двох ФОПів, в яких працює. Відповідно до постанови Кабінету міністрів щодо забезпечення додаткових соціальних гарантій на період карантину для фізичних осіб-підприємців, які мають дітей. Документи не так уж много. Документів не так вже й багато, це несподівано. Я хочу сказати, занадто довго наш уряд думав, яку допомогу надати підприємствам. А тепер ми всі в гарячці це збираємо. Але документів, як не дивно, небагато. Тільки заява, указ і список. І плюс звітність за минулий рік. Поки так, що буде далі, ми не знаємо. За словами Дмитра Боронька, найбільша потреба зараз є у трактористах-машиністах, підсобних робітниках, водіях, продавцях, кухарях, лікарях та інших професіях. Світлана Кльосова, Вікторія Андрушків, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.